Українську православну церкву Московського патріархату ніяк не заборонять, бо Верховна Рада не може ухвалити відповідний законопроєкт. Хто або що заважає парламентарям це зробити на третьому році повномасштабної війни з Росією? Про це будемо говорити у програмі «На часі». Якщо ви досі дивитеся наше відео без підписки, підпишіться. Таким чином ви допоможете нам зростати та збільшувати кількість якісного контенту. Мене звати Віталій Маргалик, і сьогодні у нас на зв'язку політичний експерт, письменник та журналіст Остап Дроздов. Остапе, вітаю. Моє шанування, Віталію. Ну і перше питання таке. Задовго до появи законопроєкту про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією, здається, десь навіть у 2018 році, ви називали УПЦ МП злочинною організацією. Чому на третьому році повномасштабної війни з Росією ця злочинна організація досі працює в нашій країні, на вашу думку? Тому що політичного керівництва немає ні політичної волі, ні хоробрості, ні снаги, ні внутрішньої мотивації все ж таки нарешті покінчити з цим, оскільки вони прекрасно розуміють, що якраз Московський патріархат і взагалі російська ортодоксія, якою Москва прив'язує Україну до себе духовно, лежить в основі окупації. І якщо хтось думає, що йде мова про війну територіальну, про війну за якісь там райони, насправді це є похідне від духовного покровительства над Україною. Весь руський мір базується якраз на московському православ'ї. Забери з-під нього московське православ'я, відповідно його духовна присутність на периферіях колонізованих, таких як Україна, ну то відповідно він і розсипеться. Тому, власне кажучи, це є, знаєте, яйце з голкою, де лежить смерть цього московського Кощея Безсмертного. Якщо б вони хотіли це робити системно, то, вибачте на слові, але одноосібна влада, яка дуже часто в нас вже переростає в поліцейську державу, у нас вже є. То як це реалізовувати в інших сферах, де все треба підминати, заминати, пакувати, репресувати, забороняти і ще щось, то там, звичайно, є сила. А тут у такому дійсно базовому питанні нашої окупації, де духовна окупація лежить в основі, а все інше вже йде за нею. Ось тут, звичайно, як бачимо, вже отої політичної волі немає. І це доводить, власне кажучи, природу. Природу нашого політичного проводу чи керівництва, який все ж таки мислить себе ще досі в орбіті ось тої такої незримої тої пуповини з Москвою. І тут московський патріархат для них просто є, ну, от те таке материнська, не знаю, така плата, в якої росте вже кого все ви маєте інше. На увазі під політичним керівництвом? А Це Верховна Рада, це президент чи в нас політичне керівництво одно. У нас всі рішення приймаються навіть не одною людиною, а сказати прямо двома. У нас Верховної Ради як незалежного органу немає вже четвертий чи п'ятий рік, тому шукати якісь там впливи в парламенті, хто там за що, нема сенсу. Коли треба, вони по одному дзвінку голосують, як їм скаже Офіс Президента. То от, власне, Офіс Президента, коли починав всю цю кампанію проти Московського патріархату, що людям насправді дуже подобалось, що давно вже перезріли. Ми пам'ятаємо ці обшуки, пам'ятаємо певні арешти. Вони, мені здається, просто навіть недооцінили навіть не те, що свою слабкість в цьому питанні, бо це треба йти або до кінця, або не починати. Вони просто, мені здається, навіть недооцінили всю ту гідру, масштабність цієї гідри. Тому що йде мова про величезну структуру, про дуже сильну структуру, про структуру, яка має дуже сильні, потужні центри впливу. Звичайно, це за межами України. От, мені здається, тут треба просто було поставити максимальну ціль зразу. Або братися за це системно і доводити до кінця, прописувати цілий алгоритм, тому що є кому прописувати алгоритми по всіх питаннях, де проти громадянина йде, чи проти якогось національного інтересу, там є кому.
А отут сісти нарешті та й показати свою ту повноту влади. Чи вони мають змогу показувати цю повноту влади на набагато слабшому комусь? А тут дуже сильний суперник, тому що він на ньому базуються взагалі всі претензії на Україну. Якщо ви згадаєте, що передувало вторгненню, а передувала ціла годинна лекція оцього кремлівського гнома про псевдоісторію, де у базі лежало що? Хрещення Росії, якась там спільна історія, спільний корінь. Ось на цьому вторгнення базується. Не на якому там двох-трьох районах Донбаської землі, а якраз на цьому, як вони називають, триєдинстві, на єдинстві, на спільнокореневості України і Росії. Ось на цьому базується. Тому треба або йти до кінця і прописувати всі алгоритми і по них реалізовувати. Або просто визнати, що негодні, то треба мати сміливість визнати, що негодні. Ще й плюс п'ята колона. Звичайно, завжди тут будуть адепти московського патріархату, які виховані на тому, що це тільки єдиноправильний взагалі формат церковних взаємостосунків, що ми от там, а це все якісь схизматики і так далі. Це є ото саме малоросійство, насліддя того всього колонізованого, яке П'ята досі колона, ви ще маєте на увазі самозване. п'яту колону у Верховній Раді чи в Офісі Ну Президента? і взагалі в політичних ешелонах, тому що лобістів московського патріархату виявляли ми всюди. Вони були в парламенті, вони є в крупному бізнесі. Ви ж не задумувалися, чому найбільшими фінансистами цієї релігійної структури були завжди найбільш багатші люди України? Ну, це ж не на людські пожертви якоїсь бабульки, розумієте, яка в хустушці прийшла в церкву там бити якісь там поклони. Це ж не на її пожертви, не то, що існувала, просто розкошувала ця церква, мала величезне майно. Всі їхні статки можна подивитися під час обшуку. Що знаходили? В сейфах знаходили цілі купу грошей, причому щось то не рублі були, а западні долари і євро. І пістолети знаходили, і всі весь антиквар і старожитності, які вони в багажниках вивозили за кордон, старовинні ікони 15-16 століття. Ця церква завжди розкошувала через те, що завжди тут були адепти і прибічники не прості, а дуже високопоставлені. Так і лишилося. І от приходить час, війна, не війна, скільки людей загинуло, не загинуло, вони роблять тихо свою справу, тому що вони є ідейними, ревними прихильниками ось цієї духовної окупації. Ну, ви згадали про лобістів Московського патріархату. Буквально нещодавно була також заява народної депутатки Мар'яни Безуглої, і вона сказала, що є навіть таке лобі у Сполучених Штатів Америки. Чи погоджуєтеся ви з цим, що навіть там можуть лобіювати? Вони всюди. Це ще раз доводить цю дуже пряму зв'язку. Там, де є російський інтерес, там, де є російська держава, там завжди буде московський патріархат. Що робить держава для своїх росіян будь-де, в будь-якому куточку землі? Навіть якщо два руски опиняться на Антарктиді, то на тій кризі їм держава збудує маленький якусь халабуду з хрестиком. Назве це церквою. Завжди це було. Це є державна церква. Де є державний інтерес російський, де є агентура російська, де є представництво російське. Там завжди буде московський патріархат, і це для них є абсолютно невід'ємно. І будь-який взагалі російський політик, він автоматично є лобістом своєї церкви. І вибачте на слові, що я так, може, це ставлю приклад, але вибачте, знаєте, та тому ще й повчитись треба. Ну, якщо так візьмемо. Ну, і те, якщо би наші так само вболівали за свою національну церкву, як наш ворог за свою і всюди її тулить, ну то не було би далеко, не було би таких, знаєте, великих проблем у нас зараз. Тому дійсно лобізм московського патріархату іде в парі з державою як такою. Де є росіянин, де є посол, де є агент, де є представник Росії, там завжди буде присутній цей лобізм московського православ'я, тому що, я ж повторюю, це лежить в основі їхньої ідентичності.
Але тим не Немає менше, росіянина не православного, от в але такому українська влада хіба кирилічному. не самостійна? Просто от я логічно не можу зрозуміти, якщо українська влада, так, як ви кажете, вона зацікавлена в тому, щоб не забороняти так УПЦМП, тоді чому раніше так президент Володимир Зеленський уводив в дію рішення РНБО щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих із центрами впливу в Росії? І це, як ви вже сказали, так, суспільство сприйняло позитивно. А чому тепер дають задню? Що сталося? Ну, Чому не я можна вам не ухвалити пояснив. оцей законопроєкт так, щоб завершити цю історію? Ну, власне, я теж ставлю це питання, бо якщо сказали А, то маю сказати Б. Власне, я вже пояснив і дав своє трактування відповіді на це питання. Мені здається, що все полягає якраз в тому, що оскільки вони актори, і їм важливо йти не по змісту, а по формі, вони просто заради аплодисментів на тому підйомі 22-го року, коли кульмінаційні були от вершинні прояви українського патріотизму і так далі, на тлі вторгнення, вони просто пішли за цією суспільною думкою, і знаєте, щоб всім було добре, щоб всім показати, що так, тут хтось буде вирішувати це питання. Насправді, я більш ніж впевнений, політичної волі доводити це до абсолютного кінця не було і на старті. Вони думали, що обійдуться такими півкроками. Арештуємо одного якогось там архімандріта, зробимо обшук десь тут, отак точково задовольнимо запит суспільства. Суспільство буде, як завжди, воно ж ні в чому не розбирається. Воно ж тільки, знаєте, на заголовки реагує. І тим вони якби перекриють свою бурхливу діяльність. А це не той випадок. Це якраз в тому і вся проблема, що це не той випадок. Це настільки системна проблема, що до неї можна підходити тільки з довготривалою от стратегією вирішення. Оце так наскоком прибігли, обшукали, наклепали якусь там справу, а пізніше що? Пашу Мерседеса звільнили під домашній арешт, іди собі додому, жуй свої канапки з лососьовою ікрою чи якоюсь там. От, власне Це кажучи, якраз за оця не останніми це. даними, так, правоохоронці Ну, відкрили так. близько 70 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП. Тобто ви вважаєте цього замало, так? Це Насправді є цих справ про може бути більше. так. Це тут не справа в кількості, це точкові речі. Вони не свідчать про системний підхід. Все впирається просто в одне просте єдине рішення: заборонити релігійну діяльність цієї організації і зайнятися питанням майна, тому що московський патріархат посідає на величезній кількості не майна. Це і споруди, це лаври, це і монастирі, це землі. Це величезний анклав Москви всередині України на сотні тисяч гектарів і квадратних метрів. Тому держава, ось коли вона має свою повноту, вона щось не там її демонструє. Ось тут треба демонструвати. Я про це і кажу. Оцими точковими моментами можуть, звичайно, ситуативно задовольнятися якісь там запити суспільства, показати, що там, але це є точково. Це таке саме, щоб розуміти, вибирати поштучно воші в усьому завошиленому стаді. Ну то життя не вистачить поштучно, тому що там, куди не плюнь, там буде як на агенції, то якийсь коригувальник вогню ракетного, то ще якийсь там розповсюджує антиукраїнську літературу і так далі. Тому ці точкові речі, це, знаєте, це для дурачків розраховано, які йдуть від інформаційного залука до інформаційного залука. На системному рівні немає. Оцей законопроєкт, він вирішить цю проблему? Я просто пам'ятаю, що ви, ну, десь місяць тому теж говорили в інтерв'ю про те, що ви побоюєтеся, що навіть після ухвалення цього законопроєкту, да, про умовно так, про заборону УПЦМП, що буде так само, як із фракцією ОПЗЖ в парламенті. Тобто, що Так. фактично вона все одно буде існувати, навіть якщо ухвалять цей законопроєкт. Якщо це дійсно так, то чому тоді така от прям боротьба за цей законопроєкт, якщо насправді він нічого не змінить? Чи ви Ну, змінили свою думку зараз? ні, я як вважав, так і вважаю, що без заборони самої структури, без арешту рахунків, без ревізії зв'язків з Росією, без введення санкцій, не персональних, а
організованих колективних по самій структурі і лідерах, воно все завершиться історією з ОПЗЖ. Заборонять ОПЗЖ, воно перейменується в якесь інше щось там за мир, там чи за Ісуса Христа, і на тому все закінчиться. Тому я ж все танцюю навколо одного. Це має бути або системно до кінця, або не починати. Тому що якщо ти не доводиш до кінця, ти ворога тим посилюєш. Він знаходить методи вивернутися з-під удару, стає сильніше. І тут держава має всі інструменти. Я ж описував, це починаючи від майнових питань, закінчуючи до заборони релігійних служінь. І все. І депортації іноземних громадян. Тому що значна частина чернецтва там є завезені з Росії, тьотушки, матушки, батьки, якісь там ще якісь ті хвостаті, бородаті, прихвостні. І, власне кажучи, тут держава може це робити. Тут питання просто, що от вони ж розуміють, що це є замах на саме осердя, на саму душу руського міра, на от саму формулу, квінтесенцію того руського шовіністичного імперіалізму щодо нас. Він здійснюється через релігійну духовну окупацію. От все навколо цього, або це робити повністю, або це буде, знаєте, тиць-миць, і результату ніякого, і все одно далі буде, як буде, і будуть ці віряни там ходити, шукати, розумієте, якісь способи занести свою гривню на тацю Путіну і Кирилу. Тоді, скажіть, будь ласка, якщо ви кажете, що цей законопроєкт не вирішить проблему, то тоді чи погоджуєтеся ви з думкою там інших експертів, що в такому разі зараз відбувається піар опозиції в парламенті? Бо насправді так, цей законопроєкт, навіть якщо ухваляться, його не можна буде виконати. Чому я про це кажу? Тому що, зокрема, спікер Руслан Стефанчук, він пояснив, чому «Слуги народу» не захотіли голосувати за законопроєкт у другому читанні. Спроцитую, так? Законопроєкт має бути таким, щоб його ніхто не зміг оскаржити в Конституційному суді після ухвалення. Мені плювати на цей законопроєкт і на те, що там в ньому є. Мені глибоко плювати. І всім українцям глибоко плювати. Сильно влада думала про Конституційний суд, коли позбавляла прав і свобод все населення. Сильно влада думала, а як там сприймуть на Заході, коли перетворювали свою країну мало не в закрите гетто 37-й рік, який ви згадуєте. Сильно згадувала влада, коли вона зруйнувала свободу слова, зробила ура-марафон і ліквідувала будь-які згадки взагалі про демократичну журналістику і вільну Україну. Ну, а тепер раптом всі так запереживали, що як я, ай-яй-яй, що скажуть московські попи, коли їх мітлою виженуть з України, на яку вони напали з ядерними боєголовками. Прикольно, правда? І будемо говорити, і зараз будемо робити мудрі обличчя і вишукувати, розумієте, словесну еквілібристику на тему, а як зробити так, щоб було от і так, і щоб і так було, і всім було добре. А так не робиться. Тому що держава взяла курс на жорсткі рішення. І в даному випадку вона має це показати. Тому що в даному випадку тут заритий пес окупації. Я 10 разів говорю, мені здається, люди щось трохи то не розуміють. Вони розводять то в різні боки. Та, власне кажучи, мені там глибоко плювати, які там правки. От або держава в особі одноосібної влади, яка ніколи нікого ні про що не питала 4 роки, а тут раптом стала переживати і питати. Або вона робить і вирішує цю проблему, або вона виходить на люди і каже, що ми не можемо це вирішити. Я констатую, що зараз влада бавиться в це. Вона не вирішує це питання з московським, вона бавиться. Вона от завели в такий тупик, коли буде ще не знаю, сотні правок на 10 років вперед. От якщо всіх це влаштовує, то прошу дуже, тут мені то що. Я тут тільки спостерігач, коментую. Заради об'єктивності, от ви як все-таки ще політичний експерт, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо влада бавиться в це, чи не виглядає так, що й опозиція бавиться в це, коли блокує трибуну, чи вони насправді хочуть дійсно вирішити це питання? Ви спостерігаєте за різними... Знову вертаємося до Азії. У нас немає парламентської позиції, тому що парламент є ручний орган Офісу Президента. З якими би плакатами ти не виходив до трибуни, кнопка перебуває в Офісі Президента.
скажуть, проголосують, не скажуть, покинуть зал, підуть у відпустку, десь там полетять в Грецію там, чи на Кріт своїми дітьми і дружинами. Ну, тобто в нас взагалі про парламентаризм нема сенсу говорити. Це є орган, якого нема, по великому рахунку. Він все одно є одноосібний, він лягає в систему одноосібної влади. Це є ж монобільшість, вона такою лишається. Тому тут говорити про те, які там справи в парламенті, це знову ж таки, це відволікатися на бокові маневри, сенс. Воно нічого ні на що не впливає. Опозиція парламентська, як ніколи, ще в ті часи, коли вона могла там щось робити, вона не могла ні на що впливати. Тим паче взагалі, на кого ти будеш впливати? На двох людей, які недосяжні в броні, десь, розумієте, нікого не чують, крім себе самого. Тут це є дрібне, це є мізерія, яка тільки відволікає всю ту увагу і не дає ніякого ККД. Я все-таки хотів би трошки нагадати так про історію, про чому ми, власне, про цей законопроєкт зараз говоримо. Парламент ухвалив законопроєкт щодо заборони релігійних організацій, пов'язаних з Росією, в тому числі УПЦ МП, у першому читанні ще у жовтні минулого року. І його вже неодноразово намагаються поставити на друге читання. Я пам'ятаю, що у травні частина депутатів блокувала трибуну. І от цього тижня також намагалися його проголосувати, але більшість відмовилася навіть ставити його в порядок денний. І розійшлися до серпня. Все-таки, що не так з цим законопроєктом? Там немає оцього механізму, не передбачено про заборону УПЦ МП? Чи чому такий сербор? Чому не можна його ухвалити, зрештою? От, чи ми з цього і починали. Вже просто їм це не треба. Їм треба коломийки на 3-5 років розтягнути, щоб демонструвати свою бурхливу діяльність, але абсолютно імпотентно і без результату. Глядач не повинен бабратися в статтях закону. Взагалі це нікому не цікаво. Є просто гола поверхня. Або ця організація діє далі в інтересах ворога, ну або держава встановлює для неї певні обмеження. От що з цього приводу от ви бачите? Ви бачите далі, що все без змін. Ну то значить, от там і відповідь, чого вартує вся ця коломийка розтягнута зараз на 2 роки, з тими законопроектами, де нема сенсу говорити про жоден з пунктів того законопроекту, якщо результаті дії релігійна організація в інтересах ворога на території України. Ось і вся розмова. А вже куди, в які манівці будуть йти, ну, звичайно, і мені терпіння вистачить це і через 5 років з вами про то поговорити. Ну, але кому від того буде? Я правильно розумію, тобто ви думаєте, що і через 5 років цей законопроект не ухвалять? Тобто ви песимістично налаштовані? Ну, подивимося, не буде один, то буде другий, а ті напишуть зараз третій. Це ж законодавчий спам, це є взагалі улюблена іграшка наших парламентарів. Коли їм треба щось забомпати, забалакати, замнути, оце, знаєте, втопити в болоті розглядів безперервних, вони завжди знайдуть, як це зробити, цей законодавчий спам ще до них винайшли. Так що вони прекрасно собі з цим дадуть раду. Я думаю, без наших порад. Але тим не менше, влада публічно ніде не каже, що вона проти заборони УПЦ МП. Навпаки, слуги народу там починають виправдовуватись, якось пояснювати і кажуть навпаки, що є голоси і що і президент підтримує. А тобто це така гра, ну як, на 2 майданчики, нібито і тим догодити, і тим, чи чому влада тоді публічно не скаже, чому вона не підтримує цей законопроєкт? Чого вона боїться? Чи боїться партнерів Заходу, чи боїться тиску Москви, чи лобістів? От якось яка шизофренія, ну, от виглядає зараз? Ну так. Ну, ми в тій шизофренії вже багато років живемо, тому що вони усно говорять одне, а інструментально, політично, практично роблять інше. І ці дві реальності вже давно розійшлися. Де ви знайдете повне співпадіння того, що казалося, і тому, що робилося? Говориться одне, це одна візія. От там, де говориться, у них все дуже добре виходить. Ну, все звучить добре, правильні тези. А коли доходиться діло до практичної реалізації, то, знаєте, вже сотні причин, сотні нюансів, або то взагалі, знаєте,
вдають, що вже і говорили перед тим, що, знаєте, вже й забули. Тому ну, це ж ця непослідовність. Ми не можемо вимагати від неполітиків, від акторів, ми не можемо вимагати політичної якоїсь зрілості, відповідальності у цього державницького мислення. Ну, звідки воно могло з'явитися? Ну, воно що, народжується в якусь одну лютневу ніч? Чи що? На це або є, або нема. Тому я навіть вже на це, чесно кажучи, не звертаю уваги. Я в себе судив по результатах. Ну, знаєте, то така навіть, зрештою, біблійна фраза. Ну, суди по плодах. От які в нас плоди? У нас плоди такі, що третій рік іде війна, третій рік, а в нас далі ходять, ну, віде, з справками якимись, що тут розумієте, великі цілі процесії там з того приводу, то якісь ламають списи, щось нервуються всі. Чого? Є просто плоди. Вони або є, або вони червиві, або їх взагалі нема. В нашому випадку їх нема взагалі. Ну, от, власне кажучи, от і все, що вам треба знати про якість державного управління, про відповідальність, про уміння і фаховість, і компетенцію реалізовувати сказане, а не просто сказати, отримати таке, знаєте, підтакування народу, так. А далі, знаєте, десь воно загубилося, десь воно втопилося в тій практичній дійсності, де ну от все, і вклякло. Ну, тому це стара історія, це ж не тільки цього питання стосується. У нас по більшості питань саме так і відбувається. Якраз через те, що якість державного управління у нас ну, не те, що низенька, це ну, рівень плінтуса. Ну, не прийшли до влади великі державники, великі професіонали. Ну, перепрошую, ну так є. Що тут зробити? Пане Остапе, але от деякі експерти все-таки пояснюють отаку обережність української влади, що вони не поспішають все-таки остаточно ставити крапку в історії Православної церкви Московського патріархату тим, що нібито, якщо заборонити остаточно УПЦМП, це може призвести до розколу у суспільстві, і це небезпечно, особливо от під час війни. Чи є тут якесь раціональне зерно? Немає тут раціонального зерна. Це взагалі туфта собача. Тому що замість того, щоб з ворогом боротися, його захищають. От запитайте, от, наприклад, як би діяла будь-яка інша держава? От як би діяла будь-яка інша держава в такій ситуації, коли на неї напали, анексували 20% території? Це робиться на базі духовної окупації, і це відкрито вам говориться. Навіть яким дебілам, які, може, щось там не вміють букви складати в речення, не знаю вже. Вже ж прямо ворог це сказав вам. Ну і ми далі будемо ходити і говорити про що? Про якісь розколи і так далі. Знаєте, це обнімання зі злом, воно в нас 33 роки в анамнезі вже. І воно і призвело до тої війни. Ну і мені здається, що Можливо, тут собака це... зарита в тому, що досі у Московського патріархату є віряни, є прихильники серед українців, Ну то... Ну... якби Ну, їх то не я за було, них, то ну, можливо то було я б за них, простіше то я за заборонити. них, то я за них дуже радий. Мені абсолютно не цікавить, мене не цікавлять права колаборантів. Вас цікавлять? Вас цікавлять права колаборантів? Не дуже, я думаю. От і державу немає цікавити. Люди, які розщепляють віру, ніколи не підуть за якимось сатанізмом, який наводить ракети на наші міста. Ну, а якщо вони йдуть за цим, значить вони співпричетні до цього зла, прошу дуже собі вдома моліться на ікону Путіна. А публічно, в державному просторі, того не буде. Тому що так сказала держава, і так, в принципі, гласить якийсь здоровий глузд. Ось і всі питання, оці, знаєте, оці дмухання, ну і на що ми дмухали? Ми що, 30 років дмухали тільки не на себе. Ми щось на свій інтерес не дмухали. На національний інтерес не дмухали. Ми тільки дмухали на те, а кого би то не образити з тих, от, з тих, хто заглядає в рот Росії. От не дай Бог їх не образити. Не дай Бог, щоб їм було некомфортно. Та українець потісниться, українця можна загнати під плінтус десь там, розумієте? А от ті, які живуть в духовній єдності з Росією, ой, не дай Бог там слово криве сказати і так далі. От тому і прийшли до війни.
Тому що не вміли в своїй власній державі свої власні порядки ставити. І зараз ще тим апелювати, ну це означає, що навіть ну, тоді, в принципі, а нащо тоді весь цей героїчний спротив? Нащо тоді це все? Нащо тоді боротьба за свою державу? Нащо люди мають гинути на передовій, якщо в тилу буде стояти Путін і Кирило в кожному місті на кожній вулиці? Ну от який сенс в тому? От так стоїть питання, і мені здається, люди нормальні це розуміють, а ненормальних нащо питати? Нащо взагалі питати сліпих, якихось повернутих, абсолютно зазомбованих людей? Ну, мені здається, це нездорова ситуація взагалі, би звертати ще на це увагу. Пане Остапе, але все-таки давайте на завершення. Верховна Рада розійшлася, але нібито вони і більшість, так і ті депутати, які лобіюють оцей законопроект про заборону ПЦМП, вони начебто домовилися, що у серпні, от першим будуть все-таки розглядати цей законопроект у другому читанні. Чи є шанс, що все-таки його ухвалять? Ну, який взагалі ваш прогноз? Чи це може статися вже тільки коли поміняється влада, тільки після війни? Я не даю прогнозів, я не знаю, тому що ми на це впливу не маємо. Все одно це вирішується ситуативно і в певному одному кабінеті. І що там в ньому відбувається, які там на нього плани, то тільки він знає. Ми взагалі живемо в умовах постфактум. От життя країни є в умовах постфактум. Ми все дізнаємося постфактум. Суспільством не радяться, суспільству не повідомляють. Суспільство не обговорюють, суспільство про то повідомляють уже по факту, коли щось сталося чи не сталося. Тому, от дай Бог, доживемо якось до серпня, знаєте, ну тоді і побачимо. Так ми, от в таких умовах ми, ну, мені дитя навіть і звикли жити, тому я прогнозів жодних не даю. Тут все будемо, як завжди, знати постфактум, тоді постфактум, як то кажуть, і зреагуємо. Дякую вам, пане Остапе, за цікаву розмову. А глядачам нагадаю, що це була програма «На часі». Ми говорили про заборону Української православної церкви Московського патріархату в Україні. Якщо вам сподобався наш ефір, ставте лайки. Аби не пропустити найважливіше, клікайте на дзвіночок та не забудьте підписатися на соціальні мережі «Точки Сходу». З вами був Віталій Маргалик та журналіст, політичний експерт Остап Дроздов. А ми з вами побачимося вже наступної середи на нашому YouTube-каналі.